Корупція на найвищому рівні. Сфера антикорупційного бюро, створеного в Україні ухваленим законом. 12 лютого конкурсна комісія має відкрити конверти з усіма кандидатами, охочими очолити бюро. Таких назбиралось аж 130 людей. Нагадаю, раніше повідомляли, що новий орган може очолити іноземець. Після ознайомлення з характеристиками кандидатів та оцінки їх за критеріями, серед яких обов'язкова юридична освіта, оберуть трьох найкращих і подадуть президентові. Глава держави призначить керівника антикорупційного бюро. Ну, а звільнити його зможе лише парламент. Експерти кажуть, подвійний контроль над бюро з боку президента і Ради небезпечний. Потрібне і якесь громадське око. Тому не виключено, що зовсім свіжий документ буде відредагований. Ольга Ніколайчик продовжить тему. Охочих обійняти керівну антикорупційну посаду вже понад 130. Серед вимог до майбутнього викривача високопосадовців-корупціонерів – вища юридична освіта, стаж роботи у правовій галузі не менше 10 років та не менш 5 на керівній посаді, знання державної мови. Ще нікого не обрали, а члени комісії вже говорять про непрозорість роботи нового відомства та його політичну залежність. Отримувати документи щодо діяльності будь-якого держпідприємства доведеться через Генпрокуратуру, а це порушення незалежності роботи відомства. Крім того, такі умови ставлять під сумнів чесність перевірки самих прокурорів. Наприклад, антикорупційне бюро викриває прокурора, генерального прокурора, всіх його заступників, ну, подивитись, що воно відбувається. Як воно може тоді отримати інформацію і виконати свої функції, якщо сама прокуратура себе убезпечила від будь-якого переслідування? Голову антикорупційного бюро обиратимуть не представники громадськості, які входять до комісії, а президент, щоправда, з трьох претендентів, відібраних експертами. А от звільнити незручного керівника антикорупційного бюро можна буде простою більшістю голосів у Верховній Раді. Повний абсурд. А навіщо тоді створювати громадську комісію? Депутати і президент, вони ввели політичний контроль за діяльністю антикорупційного бюро. І це дуже небезпечно. Це ставить під сумнів взагалі їх щирість, їх слова про те, що вони от абсолютно по-європейськи хочуть боротися з корупцією. Голова комісії Рефат Чубаров переконаний, відповідальність за бюро та його керівника має нести президент. Він його обиратиме, з нього й мають спитати. При цьому не треба нехтувати контролем громадськості. З одного боку, відповідальність цього директора бюро перед суспільством, перед президентом, який його призначає. З іншого боку, суспільний контроль за його діяльністю тією радою, яка при ньому створює. Той, хто його призначає, той має відповідати. Жодного політичного впливу на керівника новоствореного бюро не буде, запевняють у антикорупційному комітеті парламенту. Це ж не просто якийсь волюнтаристський вибір буде президента, а після конкурсу. Але якщо його знімати захоче президента доосібно, то тут тільки виступ в Раді і згода Верховної Ради дасть можливості зняти директора Національного антикорупційного бюро. Якщо він буде добре працювати, але не буде просто-напросто зманіпульованим президентом, то тоді Рада його якраз таки зможе захистити. Диявол прихований у деталях, каже член конкурсної комісії Євген Захаров. Без змін закону майже немає шансів іноземців обійняти керівну посаду. Адже за старою версією закону вони мають здобути громадянство ще до закінчення подачі документів. Я відчуваю великий суспільний запит на те, щоб тут був саме іноземець. Нове бачення, незалежність, він не пов'язаний різними зв'язками внутрі країни. Депутати до післязавтра обіцяють закон досконалити. Обрання голови Національного антикорупційного бюро – операція надсекретна. Вся інформація знаходиться за зачиненими дверима у заклеєних конвертах. Таємницю відкриють у четвер. Ольга Ніколайчик, Василь Саф'янюк, Юрій Іщенко, Андрій Біньковський. Факти ICTV.